У Харківській області всі центри масової вакцинації будуть працювати під час новорічних свят та вихідних, окрім 1 та 2 січня. Про це заявив директор департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов. У пунктах люди можуть зробити щеплення трьома вакцинами на вибір: Модерна, Файзер та Коронавак. За його словами, в Україні вже дозволили щепитися бустерною дозою, але така можливість поки є лише у лікарів та працівників інтернатів. Вони Можуть отримати, якщо після другої дози пройшло вже пів року, 6 місяців, і буде далі продовжувати сертифікат відповідно від дати, другої, дати бустерної дози. В дії вони будуть, будуть вже підтягуватися, і наразі зараз переробляється додаток і найближчим часом воно буде вже продовжуватися і в дії. Загалом за минулу добу позитивний тест у регіоні отримали 259 людей, з яких 106 це жителі Харкова. Віталій Залевський, Андрій Руденков, Агентство телевідіння новості.